У Тячеві триває реконструкція приміщень загальноосвітньої школи номер 2. Вже вдалося зробити капітальний ремонт першого корпусу і наразі роботи ведуться над прибудовою. Будівельники ці, вони, ну, так скажемо, досить активно взялися за це. Були виведені стіни, перекриття. Вони фактично до нового року, з 19 на 20, вони приміщення саме звели, зробили дах, зробили утеплення зовнішніх стін і поклали, ну, вікна, двері, все. І розпочали внутрішні роботи. Після нового року ремонт тимчасово призупинили. Проте зараз сесією міської ради вже виділені необхідні кошти. І 7 травня планують відновити ремонтні роботи. На сьогоднішній день сесією міської ради виділені необхідні кошти, які передбачені в розрізі співфінансування, необхідні кошти з місцевого бюджету. І у четвер ми починаємо роботи по... Вірніше, продовжуємо роботи по реконструкції, підготовки цього закладу до нового навчального року. У цьому приміщенні планують розмістити початкові класи. Уже тепер, коли буде побудований цей корпус зроблений, у нас буде можливість нормальні, повнокровні класи набирати і цей клас стандартних розмірів обладнувати вже по повній програмі. Щоб у вересні діти змогли сісти за парти у новому корпусі, важливо доотримати фінансування. Державний фонд регіонального розвитку виконує свої зобов'язання, маю на увазі фінансові, і нам надійдуть напротязі літа 3 мільйони 200 гривень, які передбачені для закінчення робіт. То я дуже надіюся, що 1 вересня наші діточки підуть у нове приміщення. Тож варто сподіватись, ремонтні роботи вдасться закінчити до початку нового навчального року.